Вітаю вас, друзі. Відтепер нам не потрібен паспорт, не потрібні водійські посвідчення, не потрібен ідентифікаційний код. Будь-які інші документи, і навіть додаток дія не потрібен, тому що у нас тепер тотальна діджиталізація. Діджиталізація? Тепер замість усіх цих документів ви можете просто показувати телеграм бота, який має ваші персональні дані, і дані і ще. Кількох десятків мільйонів українців, і ці дані їм успішно позливали мусора. Ласкаво просимо в цуфранну сучасну Україну. У одному із попередніх випусків я вже розповідав про бота інфобаза, який зливав персональні дані українців, якщо йому заплатити. А гроші надходили на фірму, яка знаходиться у Російській Федерації. Так ось, отой старий бот, абсолютно жалюгідне ніщо у порівнянні з новим. Підпишіться на канал, поширте. Це відео в соціальних мережах. Та не забудьте подякувати за злив ваших персональних даних одному тимчасовому вічному міністру усього на світі. То я тільки хочу поблагодарити міністра господина Авакова. у месенджері Телеграм. З'явився бот під назвою UA База. І цей бот за суму від 50 до 500 доларів, які пропонують внести на гаманець через російський обмінник, віддасть будь-які дані про будь-якого українця, в тому числі і номер мобільного телефону, адресу проживання, електронну пошту, серію номер автомобіля та він код автомобіля, паролі від е, соціальної мережі ВКонтакті та російської пошти Mail.ru, ідентифікаційний код. Е, Якщо я не казав іще, то посвідчення водія і ще величезний масив персональних даних, кредитні історії і так далі. Наприклад, про себе я знайшов там деяку інформацію, хоча вона і трошки застаріла, і навіть там є фото мого водійського посвідчення. Так. Фото у мене на водійському не дуже автори. Бота також обіцяють злити інформацію про податківців, про сіловиков і про українських військових. Вони кажуть, що вся ця інформація не придбана, десь не викрадена, а просто взята з відкритого доступу. Може, це і так, може ця інформація і є десь у вільному доступі. Але для того щоб вона потрапила у вільний доступ, її мав хтось злити, і тут може бути кілька суб'єктів. Якщо ідентифікаційний код, серію номер паспорта і кредитні історії могли злити банки. То, от у випадку, із він кодом автомобіля, номерними знаками автомобіля та даними про водійські посвідчення, суб'єкт може бути тільки один Міністерство внутрішніх справ України. Ваково відставку. Мусоров на свалку. Дуже цікаво, і те, що розробники бота у себе на каналі пишуть е, такі фрази, які я вже десь бачив. Наприклад, ми боремось за те, щоб ви почали думати. Я борюсь за те, щоб ви почали думати. Та фраза не дай їм пити пи свої гроші. Кризиса немає, вони ні. Наш деньги. звісно, це може бути просто таким смішним збігом. Але чи не першим, хто підняв крик про цього бота, став народний депутат Олександр Дубінський, і він тут же звинуватив у зливі додаток Дія та міністра цифрової трансформації Михайла Федорова. І одразу ж Дубінський став вимагати його відставки. Хоча до чого тут взагалі додаток Дія? Об'єктивно більшу частину даних могли злити. Точно не з цього додатка, але Дубінський усе одно звинувачує дію. Та Михайла Федорова. Хоча насправді бути може все що завгодно, і я зараз не виправдовую додаток Дія на сторінці е, додатка у Фейсбуці, до речі, вже е, заперечили заяви Дубінського і сказали, що дані, які були злиті цьому боту, вони є застарілими і не використовуються цим додатком. Але є іще один дуже цікавий і, як на мене, найважливіший момент. Розробники бота кажуть, що вони. Не продають рекламу, і там дійсно немає ніяких рекламних дописів у них на каналі. Крім одного, один канал вони усе ж таки рекламують. І я можу припустити, що і бот, і той самий канал, який рекламують, може належати одним і тим самим людям. Це канал під назвою Тайни депутата. І ось та сама реклама на каналі розробників Бота. І цей же телеграм-канал буквально учора рекламував у себе регіонал Андрій Партнов. Та народний депутат Олександр Дубінський, поширивши персональні дані журналістів-розслідувачів, яких вони дуже сильно не люблять, тому що ті викривають корупцію. Ви знаєте, я звісно не прихильник конспірологічних теорій, але я офігів, Валера. Я офігів у підсумку. Маємо величезний злив бази даних про українців. За цим зливом явно стирчать вуха МВС. Одним із перших про цей злив починає волати народний депутат Дубінський, який тут же використовує цю тему у своїх політичних цілях і паралельно рекламує канал, який скоріш за все належить розробникам. Того самого бота, через який здійснили цей злив, ніколи Дубінський та МВС не зливали дані, і от знову дбайте про інформаційну безпеку, усвідомте, що країною зараз керує людина, за яку ніхто із нас не голосував. Та пам'ятайте, що немає ніякої кризи, просто вони крадуть наші з вами персональні дані.